Доброго дня, шановне товариство. Хотіли ми сьогодні до вас звернутися з приводу абсолютно неприпустимої ситуації з години запитань до уряду, коли вкотре година запитань до уряду перетворюється в бутафорію. Цього разу нарешті прем'єр-міністр з'явився, але з'явився лише для того, щоб 25 хвилин моралізатору стати читати нотації парламенту, ні про що. Потім відповісти так само ні про що, про заздалегідь підготовлені запитання своїх людей в залі протягом 10 хвилин і терміново кудись дітися. Немає жодних відповідей, власне кажучи, а за які кошти і кому передавалися мільярд доларів за фінансування ДНР і ЛНР так званих, за їхні енергопотреби, про які він сам зізнався. Немає відповіді по всі корупційні речі, зокрема про те, що Генпрокуратура вже заявила, що є 670 мільйонів доведених зловживань. Немає відповіді про те, коли будуть запроваджені податки на розкіш і справжня соціально справедливі законопроекти. Лише є суцільне моралізаторство і балачки ні про що. Тому ми хотіли би зараз, зокрема, ще раз дати запитання до прем'єр-міністра. Хай він відповість, чому були перераховані мільярд доларів так званим ДНР-ЛНР за енергоносії. Кому вони були перераховані? І хто приймав таке рішення? Тому що поки він скорочує пенсії, заморожує мінімальні зарплати і розказує про те, що в державі немає грошей, його уряд фінансує російських терористів. Хотів би також надати слово Михайлу Головку. Доброго дня, шановні журналісти. Я би підтримую свого колегу Юрка. Дійсно, вияв неповаги в черговій від прем'єр-міністра Яценюка, який 5 разів пропустив засідання, а сьогодні прийшов на декілька хвилин, прочитав нотації і не відповів практично на жодне запитання і покинув залі, враховуючи сказати, що в нього якась більш важливіша нарада стосується посівної. Тобто парламент – це такий би другорядний орган, який йому не потрібно приходити і звітувати про свою роботу. Це раз. Друге, щодо посівної, то я так би хотів нагадати, вона вже практично завершена в Україні, і він вже як прем'єр мав би про це знати. Дійсно обурюють ті факти, що сьогодні уряд займається повністю антисоціальною політикою. Можна сказати, що Арсеній Яценюк пішов на таку тотальну змову з олігархами і дотує олігархічні структури. Такі як ДТЕК, як сказав вже Юрко, 1,8 мільярда перерахувавши коштів на електроенергію в ДНР і ЛНР, тих самих 10 мільярдів за газ і так далі. Тобто зрозуміло, що це є змова. Змова з олігархами за рахунок коштів простих платників податків українців. Ми не бачимо абсолютно реформ. Ми бачимо просто про те, що зранку до ночі розказують, що є якісь реформи, але ви знаєте приказку народну, скільки не кажи халва, в роті солодше не буде. А насправді їх жодним чином немає. Ми говорили за податкову реформу, скорочення чисельності податків, натомість ми бачили, що ніякого скорочення не відбулося, просто банальне об'єднання і плюс ввели ще декілька нових податків. Тобто податкове навантаження залишається в силі. Економіка далі перебуває в тіні, стрімка стагнація, сукупний державний борг зростає геометрично. І я так бачу, що прем'єр Яценюк, окрім того, як десь позичити, взяти черговий кредит, більше нічого і не думає, і інших реформ він собі не уявляє. І розказує, що це велике досягнення, що Україна взяла черговий транш кредит від МВФ чи інших кредитних установ світових. Тому ми вважаємо, що така політика є антисоціальною, що це є зрада Майдану, відсутність повністю реформ, це повністю уряд працює на догоду олігархів, витягуючи останню копійку з кишені українців, впроваджуючи такі антисоціальні реформи і такі страшенні тарифи. Дякую.